Субсидії в умовах карантину залишаються. 25 березня Кабінет міністрів видав постанову, в якій закріплено право громадян на фінансову допомогу для сплати комунальних послуг. Відтак, відмовити вам у розгляді заяви на субсидію не мають права. Як і раніше, вона має бути у письмовому вигляді із відповідними документами, паспортом і довідкою про доходи. Також оформити субсидію можна онлайн на сайті Міністерства соціальної політики. Строки розгляду заяв не скоротили. Розмір фінансової допомоги теж залишився без змін. Однак є певні оновлення в її отриманні. Субсидію можуть отримати у період карантину ті особи, які були звільнені за частиною 1 статті 40 Кодексу законів про працю України, тобто ті, яких звільнили не за власним бажанням. Наприклад, це було скорочення, однак при умові, якщо вони стали на біржу. Також цією постановою окремо регулюється те, що особи, які звернулися за субсидію вперше, повинні отримувати її і автоматично, і другий раз, без подання відповідної заяви повторно. Тобто вона автоматично пролонгується.